Друзі, вітаю вас на каналі «Як варити і печи». Хочу запросити вас зі мною в мандрівку на центральний ринок Валенції. Подивіться, який великий вибір маслин, овочів, фруктів. Найкращим сортом хамона вважається петанегра або чорна нога. Це м'ясо іберійської чорної свині, яка харчується жолудями та вирощується на відкритих пасовищах. Подивіться, який вибір фруктів, овочів на любий смак і вподобання. Тут також є багато сирів, молочних продуктів, маслин, вже готових салатів із морепродуктами, м'ясо. М'ясо не заморожене, а лише охолоджене. А також солодощі, цукати, горіхи, сувеніри. От ви бачите суп із сири, із трюфелів, наприклад, дуже смачні. Маслини, солені, мариновані. А також на ринку є надзвичайно великий вибір риби. Рибні ряди представляють покупцям вражаючий достаток риби та морепродуктів, раків та крабів, креветок, усіх калібрів, равликів, мідів та восьминогів. Просто вражаюче видовище. От подивіться, в мене просто розбігалися очі. Хочу сказати, що коли ви вийдете із ринку, є на площі дуже багато різних барів, кафешок, де ви можете поїсти, перекусити. А також на базарі можна купити хамон, свіжу випічку, салати із морепродуктів, маслини. Насолоджуйтесь переглядом. До зустрічі на каналі «Як варити і печити».